Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає бібліотека імені Павла Тичини Дніпровського району міста Києва. І сьогодні ми будемо розмовляти на такі дуже романтичні теми, тому що якраз от-от нас буде свято Святого Валентина, тобто День закоханих. А до речі, на початку я б хотіла сказати декілька слів. Ось позаду мене тут такі дуже чудові картини, бо якраз зараз у нас проходить в бібліотеці виставка Олега, Анни та Анастасії Фронтенки. От, тому приходьте на виставку. Виставка називається «Пори року», і тут дуже-дуже цікаві картини. От, тому давайте повертаємося до теми 14 лютого. Тож, давайте розберемо взагалі, звідки з'явилось це свято та й хто такий той святий Валентин. От, за легендою, християнський священник Валентин жив за часів імператора Клавдія II Готського. Це приблизно десь 268-270 роки. І окрім основного покликання, займався природничими науками та медициною. І під час ведення війни Клавдій начебто не хотів, щоб солдати вступали до шлюбу, бо вважав, що одруження робить їх слабкими та обтяжує сімейним побутом. Однак священник Валентин таємничо вінчав всіх закоханих. Коли правитель про це дізнався, епіскопа схопили, подали жорстоким тортурам і згодом обезглавили за антидержавницьку діяльність. У ніч перед стратою, якраз яка відбувалася 14 лютого, він написав дівчині, ймовірно, доці тюремного наглядача, з якого подружився в ув'язненні, любовного листа у віршованій формі та підписав його «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву «Валентинки». Вважається, що День Святого Валентина у християнські часи замінив собою язичницьке свято Луперкалій на честь бога Фавна, за іншою версією – на честь богині шлюбу та сім'ї Юнони, який відзначався щороку 14 лютого. Ця заміна сталася в 496 році після укази папи римського Геласія I. Широкої популярності в Західній Європі це свято набуло після 15 століття. За переказом, винахід Валентинки приписують герцогу Орлеанському Шарлю, а в 1415 році він перебував в англійському полоні після битви під Азенкуром і нібито надіслав із лондонської в'язниці віршовані любовні послання своїй дружині. Одна з тодішніх валентинок нині зберігається в Британському музеї. У США свято відзначають з 1777 року. Втім, у Римо-католицькій церкві святий Валентин офіційно вважається не покровителем закоханих, а покровителем людей, які страждають на нервові захворювання. Ікони часто зображають Валентина в одязі священника або єпископа, який оздоровлює юнака від епілепсії. За церковними переказами, на могилі святого Валентина один юнак, хворий на епілепсію, довго молився і одужав. Тож, давайте зараз розберемо, як святкують це свято у різних країнах. Валентинів день в Англії та Шотландії в старовину супроводжувався таким звичаєм. Молоді люди клали до мішечка відповідно їхньому числу кількість квітів з позначеним на них ім'ям молодих дівчат. Потім кожен виймав один такий одну таку квітку. Дівчина, ім'я котрої діставалося таким чином юнакові, ставала на наступний рік його Валентиною, а він їй Валентином. Це передбачало на цілий рік відносин між молодими людьми, подібно тих, що за описом середньовічних романів були між лицарем та дамою його серця. Він скрізь супроводжував її, складав їй сонети та грав на різних музичних інструментах. Також в Англії існувало повір'я, за яким перший чоловік, що його зустрічала дівчина 14 лютого, повинен був стати її Валентином. Хотілося їй того чи ні?
Але дівчата знайшли вихід з ситуації. Цього дня вони гуляли з зав'язаними очима. Італійці у День Святого Валентина вважають своїм обов'язком дарувати коханим солодощі. В Італії цей день так і називають – солодким. Поляки цього дня відвідують Познань. Там, за повір'ям, лежить мощі Святого Валентина, а над головним престолом висить його чудодійна ікона. Поляки вірять, що вона допомагає в любовних справах. Німці вважають Валентина покровителем психічно хворих, прикрашають цього дня всі лікарні червоними стрічками, а в каплицях проводять спеціальне богослужіння. В Японії на День Святого Валентина жінки і дівчата дарують чоловікам і хлопцям солодощі, переважно шоколад. Японці вважають, що тільки солодкий шоколад здатен передати всю силу кохання. Саме свято в Японії з'явилося після Другої світової війни. Якщо порівнювати це свято з українським, то в Японії дівчата прикладають дуже багато зусиль, ніж хлопці. Так, кожна дівчина сама повинна приготувати для коханого шоколадні цукерки і подарувати їх. Навіть при бажанні подарувати коханому щось інше, вона зобов'язана подати цей подарунок з головним це шоколадом або цукерками. Така традиція в Японії склалася завдяки одному підприємцеві, який запустив до Дня Святого Валентина багато шоколадних солодощів у вигляді серця з написом 14 лютого. В Японії є і друге свято для закоханих, яке святкують 14 березня. Це Білий день. У це свято хлопці дарують дівчатам білий шоколад та інші кондитерські вироби. У Фінляндії 14 лютого відзначають Днем Друга, тому у цей день жителі країни вітають зі святом не тільки своїх закоханих, а ще й найкращих друзів. Також у цей день відзначають жіночий день на кшталт нашого свята 8 березня. А ось, наприклад, у Кореї неодружені, які не отримали подарунки на День Святого Валентина, йдуть до ресторану для одиноких – та їдять там чорну локшину, аби відсвяткувати свою самотність. У Голландії у цей день жінка може зробити пропозицію чоловікові, якого вона вподобала. Якщо ж чоловік відмовляє, то він має подарувати їй шовкову сукню. А зараз ми переходимо до найцікавішого. Ми підготували для вас 5 фактів, таких цікавих, про День закоханих. І перший факт – це, я вже казала, що 14 лютого співпадає з низкою інших свят та знаменних дат, а так у цей день святкують Міжнародний день дарування книг. Тож, дорогі читачі, дорогі глядачі, даруйте один одному книги в цей день, і не тільки валентинки, і читайте з задоволенням. Давайте дарувати своїм коханим таку любов ще й до читання, і любов до книги. От. А ще у цей день відзначають День комп'ютерника, а також День заснування Ютубу. Сервіс був заснований 14 лютого 2005 року. Другий факт – це в американському штаті Небраска є місто Валентин. Багато хто вважає, що місто назвали з нагоди першого потяга, який прибув туди саме 14 лютого. Насправді ж місто має назву Едварда Кімбла Валентина, політика-республіканця Небраски. Третій факт – символ Дня закоханих є червоні троянди. За легендою, богиня кохання Афродіта, поспішаючи до свого коханого, стала на кущ білих троянд, поранила ногу і її божественна кров пофарбувала їх в червоний колір. З того часу червоні троянди є символом кохання та пристрасті. За приблизними підрахунками, щороку у переддень свята та 14 лютого у світі продається приблизно 50 мільйонів троянд. У День Святого Валентина у 2009 році в столиці Мексики був побитий рекорд за кількістю пар, які одночасно цілувалися. У заході взяли участь майже 40 тисяч закоханих.
І останній факт: щорічно прибуток від продажу шоколаду і солодощів у День Святого Валентина становить приблизно 1011 мільярдів доларів. Тож, дорогі друзі, бібліотека Тичини вітає вас з Днем Закоханих і дійсно бажає кохання сильного і пристрасного.